19-річний черкасець може підсилити Шахтар у матчі Ліги Європи. Півзахисник донецького Шахтаря Артем Бондаренко потрапив до списку з 21 футболіста, які полетіли на матч-відповідь однієї з 16-ї фіналу Ліги Європи. Про це інформує сайт Табло. Уже на іноземному майданчику черкаський футболіст має шанс потрапити в заявку на матч, до якої включають 18 гравців. Нагадаю, першу гру з Бенфікою Шахтар виграв із рахунком 2-1.